7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовослужбовець поранений на сході країни. Загалом за минулу добу російські найманці 5 разів атакували наші позиції. Це дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Бойовики гатили з великокаліберних мінометів та кулеметів, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Найгарячіше було у районі Луганського, Невельського, Новотошківського та Кримського. Світлодарська дуга – один із найбільш напружених напрямків на фронті. Сюди нерідко прилітають заборонені калібри. Бойовики прицільно б'ють з гранатометів і великокаліберних кулеметів. На неспокійних позиціях побував Ігор Левинок. Армійці кажуть, одне перемир'я змінює інше, але то лише на папері. Насправді війна триває. Періодично бойові дії стихають, а потім знову посилюються. Нині солдати розповідають, з того боку почастішав гуркіт бойової техніки. Кількість російських найманців збільшилася і відчутно. Зокрема, це БМП, Урали заїжджають. Людей більше стало. Поки ми мовчимо, вони нас знищують. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, окупанти застосували ще й 120-мм міномети. Тобто на всі договоренності, які наші доблесні політики там намагаються о чому-то договоритися, вони плюють, вони не реагують, постійно техніка підходить і підходить. Навіть у день міномети бойовиків не замовкали. Так там наші позиції? Да. Так. Це ж криють. Оце криють вони, да, зараз? А чим? Навскидку так, 82-я, десь в пісочок. Нормальна війна, так сказати. Да? От. От пішли приходи ворогів. Наші шкодують. Руки зв'язані черговим перемир'ям. Відповідати ворогові адекватно наразі не можуть. Хоча є і засоби, і можливості, і найманці тоді швидко вгамовуються. Даем ответку, уже, если уже чересчур сильно начинает лупить. Ну, опять-таки, со стрелкодни. Показываем, что мы тут есть, и мы отсюда не уйдем. С Донецкой области Игорь Левинок, Андрей Костюк, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Интер». Російська делегація у тристоронній контактній групі в Мінську наполягає на проведенні так званих виборів на окупованих територіях Донбасу. І це попри те, що вони суперечать Мінським угодам. Про це у Фейсбуці написала перша заступниця голови Верховної Ради України Ірина Геращенко. Вона зауважила, що представник Росії в групі Борис Гризлов заявив, вони мають навести там лад і провести вибори. Хоча російська сторона весь час повторює, що не бере участі в конфлікті на Донбасі. Водночас реакція представників ОБСЄ однозначна – це нелегітимні вибори, які ставлять на межу зриву мінські процеси, мирні переговори, підкреслила Геращенко. Наступне засідання контактної групи в Мінську відбудеться 2 жовтня. Українське МЗС може видворити угорського консула в Закарпатті. Про це заявив очільник відомства Павло Клімкін. Скандал розгорівся напередодні. У мережу виклали відео, на якому консул та його колеги роздають угорські паспорти українцям. Ті присягають на вірність Угорщині, при цьому людей застерігають, що факт отримання документів треба приховувати від українських державних органів. Клімкін зауважив, автентичність відео ще перевірять, а тему паспортів він порушить на зустрічі зі своїм угорським колегою Петером Сіярто на Генасам Асамблеї ООН. У Городищі на Черкащині розбиті шляхи знову стали причиною перекриття траси. Місцеві жителі заблокували рух на відтинку державного значення Київ-Знам'янка. Так вони хочуть привернути увагу до жахливого стану дороги і якості ремонту, адже буквально цієї весни автодор полатав там ями. Імпровізованою командою жителі Городища йдуть перекривати трасу. Усе за відпрацьованою схемою. Люди ходять по пішохідному переходу і блокують рух. За лічені хвилини утворюється величезний затор. Учасники акції пропускають лише рейсові автобуси та машини швидкої. Ми не стоїмо до лікаря, розумієте? Вас немає зображалося. Нема у нас. Щоправда, деякі водії не приховують, акцію підтримують. Ігор змирився, що запізниться на роботу, але іншого виходу не бачить. Абсолютно, в принципі, правильно, що наче треба щось говорити про них, тому що це невозможно їхати. Перекриття траси – це не забаганка, а радше безвихідь, кажуть активісти. Мовляв, ділянка дороги державного значення під Городищем перетворилася на дорогу смерті для їхніх автомобілів. Віталій на акцію привіз колесо, пробите напередодні. Сюди які наші дороги в Городищенському районі? Вольні?
Ну, як можна далі їздити? Капітально ця дорога не ремонтувалась понад два десятиліття, лише латали ями. Подібний ремонт зробили навесні, але від нього не залишилось і сліду. Ті, що полатали, але ж бачите, ось іде, допустимо, колійність, де видавлена, от дорога ось була. От яка яма, асфальт видавлений повністю на сторони. Майже вся дорога у хвилях. Це через перенавантажені фури. Стара подушка шляху їх просто не витримує. Та на капітальний, ба навіть поточний ремонт жителям Городища обласна служба автомобільних доріг сподіватися не радить. Якщо є ямковість така, що, що нема смисла його там латати, будуть карти лежати. Якщо є там просто яма, там, то її будуть закривати, будуть саму яму закривати. Осінній ямковий ремонт з бюджетом у 600 тисяч гривень мають розпочати найближчими днями. А вже на наступний рік шляховики обіцяють внести трасу у план на поточний, середній. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Північна Корея має завершити ядерне роззброєння до 2021 року. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. Він позитивно оцінив спільну заяву лідерів Північної та Південної Кореї про повну денуклеаризацію Корейського півострова, підписану напередодні. А також рішення Кім Чен Іна демонтувати ракетну базу на північному сході КНДР. І тепер, за словами Помпео, офіційний Вашингтон уже готовий до переговорів із Пхеньяном про трансформацію відносин між двома країнами. Ураган Алі вирує на Британських островах. Жертвами стихії стали вже двоє людей. Напередодні жителька Ірландії загинула, коли її автомобіль вітром знесло зі скелі. Ще на одного чоловіка, шотландця, упало повалене дерево. Вітри сягають швидкості 160 км за годину. Тисячі будинків знеструмлені, рейси в аеропортах скасовують, виникають перебої з транспортом. У Шотландії, зокрема, через поламані гілки на колії зійшов зі Ізраїль потяг. Прогнозують, що сьогодні там шторм переміститься на південь Британії. До 37 зросла кількість загиблих від урагану Флоренс на південно-східному узбережжі США. Найбільше жертв у штаті Північна Кароліна. Люди загинули через затоплення, а також падіння дерев і конструкцій. Майже 350 тисяч тамтешніх мешканців лишилися без електропостачання. Досі перекриті тисячі автомагістралей. Ураган Флоренс ударив по Атлантичному узбережжю США наприкінці минулого тижня. Зараз його статус знизили до шторму. Велетенський айсберг відколовся від льодовика Гельгейму у Гренландії. Площа Крижаної гори майже така сама, як в одного з районів Нью-Йорка – Манхеттена. Зафільмувати видовище вдалося агенції Reuters ще кілька місяців тому, проте оприлюднили відео лише тепер. До руйнування криги призвело глобальне потепління, кажуть американські фахівці з агенції НАСА. Вони саме вирушили в експедицію до Гренландії, щоб дослідити, як тепліший океан впливає на льодовики. Шкарпетки для Папи Римського. Понтифік незабаром відвідає країни Балтії, а там на нього вже чекають гостинці. Сплетені з вовни шкарпетки від латвійських бабусь. До речі, вони плетуть теплий одяг і для жителів прифронтової зони на сході України. Про латвійських благодійниць розкаже Анна Філь. 82-річна Яніна нав'язала вже з десяток пар шкарпеток. Одні – особливі, з автентичним орнаментом у кольорах латвійського прапора. Пенсіонерка сподівається, у них Папа Римський буде грітися взимку. Я не думала, що вони будуть так уже. Думала, ну, пійдуть на благотворительність, і то хорошо. Ну, попадуть в... А Ватикан, так я вже взагалі... Як внук мой. Бабушка, тебе всі гріхи відпустять. Над гостинцями для папи Франциска працюють віряни по всій країні. З ідеєю подарунка виступила католицька церква Латвії і організувала загальну національну кампанію. Ми довго думали, що можна подарувати папі. Потрібно було щось із елементами нашої культури. Тоді ми здогадалися – візерунки на шкарпетках. У нас рукавички зазвичай роблять яскравішими, але в Італії їх не носять. А шкарпетки може знадобляться. Організатори вже отримали майже 120 пар, але ще чимало саме в дорозі. Утім, теплі подарунки призначені не лише для понтифіка. Багато латвійців забажали підтримати українців, які щодня стикаються із жахом війни. Ми закликали людей прикріплювати повідомлення до своїх посилок. Деякі сподівалися, що папа одягатиме їх шкарпетки, але багато хто працював із думкою про український народ. Вони бажали миру, писали українською, російською, латвійською.
Для глави католицької церкви поки що відібрали одну пару символічну із монограмою Діви Марії та зображенням святої покровительки латвійських земель. До Балтійської країни папа прибуде 24 вересня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Ну і на цю годину все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.